Вітаю! В ефірі ток-шоу «Не без проблем». Традиційно по середам разом із гостями у цій студії говоримо про наболіле. Тема цього тижня – домашнє насильство. Отож, б'є не значить любить. В Україні збільшується кількість жертв домашнього насильства. Чому не варто мовчати і де знайти допомогу? Про це і не тільки уже за кілька хвилин із гостями у цій студії. Мене звати Оксана Чушкіна і ми починаємо. Сьогодні із нами Тетяна Власюк, директорка Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Привітаємо один одного. Також із нами директорка Хмельницького обласного центру соціально-психологічної допомоги Алла Андрійчак. Вітаємо, пані Алло. Віталій Наглій, заступник начальника сектору по протидії домашньому насильству Хмельницького району управління поліції. Вітаємо, пане Віталію. Альона Маримонська, психологиня. Дякуємо, що знову з нами. І також з нами на скайп-зв'язку адвокатка Руслана Матущак. Пані Руслану, вітаємо вас, раді вас бачити. Вітаємо. Отож, хочу розпочати із такої, направду, досить невтішної статистики. Так? З початку цього року до поліції надійшло 267 тисяч заяв про домашнє насильство. Це на 53% більше, ніж за аналогічний період у 2020 році. Про це повідомив Фейсбук міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Домашнє насильство може стосуватися кожного – жінок, чоловіків, дітей, батьків, а також людей похилого віку, мати різні форми та прояви, зазначив Монастирський. За його словами, якщо дитина зазнає насильства в родині, вона несе його в садок, в школу, на вулицю та до однолітків. Виростає з ним і транслює вже в дорослому житті. Далі насильство набуває суспільних масштабів. Далі поговоримо про Хмельниччину. У нас також ситуація, як на мене, не надто втішна. Про це більш детально будуть говорити правоохоронці. Але від початку року на території області правоохоронці задокументували понад 3000 правопорушень, пов'язаних із вчиненням домашнього насильства. Більшість з них спрямовано до суду. Фіксували за цей час також злочини, скоєні в домашньому середовищі, в тому числі систематичні. За інформацією поліції Хмельницької області, за підсумками 10 місяців цього року домашнім насильникам винесено 449 заборонених приписів. Дозволи на володіння вогнепальною зброєю скасовані 33 особам. Всього поліцейські задокументували за цей час 3056 адміністративних порушень, які пов'язані в тому числі з вчиненням домашнього насильства. Майже 3000 з них спрямовані до суду. Щодо 8 осіб відкриті кримінальні провадження за невиконання обмежувальних заходів, обмежувальних приписів або непроходження програми для кривдників. Зафіксовано також 143 злочини, скоєні в домашньому середовищі, серед них 99 фактів вчинення систематичного домашнього насильства кримінального характеру. Отож, перше, ніж перейти до такої більш детальної розмови, я хочу у кожного з вас запитати, чи стикалися ви із насильством по відношенню до себе, так? От, чи були якісь прояви в домашньому колі, в тому числі? Чи рахували, якщо були, та ви тоді те домашнім насильством? Будь ласка, по черзі. Ну, можу я, слава Богу, в домашньому колі Бог милував. Але стосовно, можливо, булінгу, навіть не у колективі, а загалом. Було б декілька випадків, коли була агресія, там, скажімо, насильство стосовно статі, да, чи з приводу статі, була агресія. Саме в соціумі були випадки, так. Будь ласка, хто? Ну, насправді, мені пощастило не бути ні свідком, ні жертвою домашнього насильства в дитинстві. І по теперішній час мене це не стосується. Проте, по мірі моєї роботи, мої друзі, мої знайомі, рідні звертаються до мене за консультаціями, так як вони дійсно знають, що така проблема є, і стикаються з такою проблемою. Тобто це близько все-таки, це близько, до кожного так, з нас. І навіть рідні до мене звертаються з такими питаннями. Ну, і я хочу продовжити тему своїх колег. Дійсно, якщо брати сімейне коло, ніколи в житті у нас не було в сімейному колі насильства.
Але якщо ми будемо говорити про суспільство, про роботу, я довгий час працюю. От я, в принципі, стикалася з насильством, оскільки є різні форми насильства, да, психологічне, сексуальне, економічне, психологічне і так далі, то в переважній, от в мене було два випадки в моєму житті, коли було чисто булінг, психологічне насильство. От, але я, дякуючи своїм, ну, скажімо так, своєму характеру, своїм знанням, вмінням і досвіду, я з ним справлялася. Пані Альона. Сьогодні вперше усвідомила, наскільки важко про це говорити на загал. Не можу сказати, що я не відчувала ніколи на собі, не можу сказати, що це прям от домашнє насилля, але все-таки розуміння того, що це на собі, з близького оточення і відчуття оці от є в досвіді. І дійсно про це важко говорити. Вперше зараз це зрозуміло. Пані Руслано, до вас запитання. Ви коли-небудь відчували у себе в сім'ї та себе некомфортно? Тому що насильство – це вихід з зони комфорту, мені так здається. Так, я, на щастя, в своїй сім'ї себе так не відчувала, Богомилово, дійсно, але я працюю з клієнтами і з тим стикаюся майже кожного дня. І я хочу сказати, що від такої ситуації не застрахований, мабуть, ніхто, але ненормально, і я своїх клієнтів до цього закликаю, не залишатися в таких відносинах, тому що вони токсичні, і це призведе до тяжких наслідків, насправді. Власне, я, на щастя, вдома біля батьків ніколи не стикалася із насильством, та я ніколи не відчувала якоїсь агресії по відношенню до себе. А виховання було, ну це нормально, мені здається, та батьки мають виховувати своїх дітей, але аби я почувалася пригніченою, такого ніколи в житті не було. Я хочу, аби наші глядачі також доєднувалися до нашої розмови, тому що у нас завжди по середам така відкрита дискусія, де ми хочемо чути думку кожного. Та якщо вам є що сказати про насильство, можливо, ви хочете поділитися своєю історією, ви можете залишати свої коментарі під трансляцією нашого прямого ефіру у Фейсбуці. Ми будемо тут їх озвучувати. З нами психолог, юрист, з нами фахівці служб, які займаються темою насильства, і, можливо, це вам допоможе, та вам підкажуть, послухають, і, повірте, ніхто не засудить, лише підтримка. Отож, також у нас є номер телефону, ви також можете телефонувати сюди до студії, ставити свої запитання, не обов'язково називати прізвище, ім'я. Обов'язково, не обов'язково, та а вітається просто ваші думки, та і аби ви мали з ким поговорити і з ким поділитися, якщо вам справді болить, будь ласка, телефонуйте 068-777-5001. Власне, до поліції тепер питання. Та наскільки часто, зважаючи на оці цифри, та, які я озвучила, вам досить часто доводиться виїздити на виклики, які стосуються саме домашнього насильства? Наскільки це часті виклики, наскільки наші люди готові визнавати і признавати те, що відносно них чинять саме насильство? Почну з статистики. Дійсно, на цей спочатку року по місту Хмельницькому вже зафіксовано близько 1500 звернень про факти домашнього насильства. В день близько в середньому від 5 до 10 викликів у нас на нашу службу приходиться, і ми кожен з них опрацьовуємо. Як люди визнають, що все-таки є факт домашнього насильства, мені здається, що раніше викликали поліцію, коли вдома був бійка, скандал, ось люди не знали, що є таке, як поняття домашнє насильство. Але реагувати вже на бійку або на безпосередньо притягувати кривдника до відповідальності, це як можна порівняти з тим, як гасити палаючий дім. Тобто ми приїжджаємо і вже домашнє насильство відбулось. Саме для цього важливо проводити інформаційну роботу і саме заради цієї, не заради, а через цю інформаційну роботу люди викликають нас частіше. Тобто це, я б відзначив це як позитив. Тому що люди не тільки викликають, коли вже стається домашнє насильство, а коли люди почувають себе пригніченими, коли відчувають
психологічний тиск, коли все-таки відбувається якийсь конфлікт, і люди вже не хочуть цього терпіти. Вони знають, що так не повинно бути. І знають, що за це відповідальність. Саме тому, на мою думку, все-таки збільшилась кількість викликів. До вас, пані Алло, наскільки часто та ваш центр приймає жінок, чоловіків, дітей, які постраждали від домашнього насильства? Стосовно чоловіків, то протягом роботи вже 11 років закладу у нас було лише одне звернення стосовно насильства щодо чоловіка. Стосовно жінок, так, через, скажімо, послугою тимчасового притулку, яку надає установа, користується в середньому 65-67 осіб щороку. Відповідно, так часто звертаються жінки. І скажу одразу, що не всі жінки ідентифікують себе одразу як потерпілими від домашнього насильства. Вони вірять, що це інколи буває таке, що вони вірять, що це не гаразди, які ще можна якимось чином розв'язати, і ще все може налагодитися. І бувають випадки, коли це може налагодитися, але ну, не так часто. Зазвичай, от те, що говорив Віталій, що коли вже насильство, і воно циклічне, це дійсно як гасити палаючий дім. Там вже обов'язково буде якесь руйнування. Краще звертатися тільки тоді, коли це вже бувають випадки поодинокі, один, два, три рази. Але, на жаль, зазвичай, якщо перший раз було в сім'ї насильство, то в сторони конфлікту не намагаються це вирішити з допомогою рідних, там, друзів, але ні в якому разі не звертаються до спеціалістів, що досить шкода, тому що саме якраз фахівці могли би допомогти розрішити конфлікт і не допустити циклічності насильства. Пані Альона, наскільки часто до вас звертаються та жертви домашнього насильства? Чи, можливо, домашні насильники, тирани, та? Тому що ну, це, цим людям також потрібна допомога? Звертаються часто, насправді, але в більшості випадків стосуються аб'юзу, тоді, коли нібито є розуміння, що відбувається насилля, але воно таке розмите, десь нечітке, завдяки тому, що соціальні мережі дають можливість дізнаватися інформацію, все-таки приходять і розв'язують. Бувають і моменти, коли сам насильник приходить переконати і психолога, і свою там дружину, зокрема, що це вона не права, тому що він не розуміє, що його дії. А як правило, якщо це стосується питання аб'юзингу, то знов-таки дуже рідко сам насильник, сам аб'юзер розуміє, що він аб'юзер, і що це серйозна проблема і так далі. Тобто він теж в усвідомленні того, що все ок, все в межах допустимого і так далі. І загалом я хочу сказати, що ця проблема насилля в сім'ї є дуже такою незрозумілою для багатьох, тому що по факту, там банально, коли раніше вчили дітей, виховували за допомогою там насварити, поставити в куток, набити, це було настільки нормою, що ніхто не думає, що це є насилля в сім'ї. Ну яке це насилля? Це ж ну так, а як виховувати, як не доходить, як не розуміє? І, на жаль, по сьогодні є випадки, коли батьки самі про це говорять і говорять про це як про норму, тому що, ну, а як по-іншому? Пані Тетяно, ви також працюєте із сім'ями, та ваша структура. Наскільки часто в наших сім'ях трапляються факти домашнього насильства? Наскільки часто вам доводиться втручатися, та і яким чином ви можете втрутитися? Ну, дивіться, я хочу підтримати колегу з поліції, що інформаційний простір грає велику роль, надзвичайно велику роль. Починаючи з 17-го року, з того моменту, коли був прийнятий закон про запобігання та протидії домашньому насильству, на всі служби, які дотичні до проблеми насильства, вони проводили певну інформаційну роботу, заповнювали інформаційний простір. І освіта, і соціальні служби, і поліція, і спеціальні служби – це кризові центри, притулки, центри соціально-психологічної допомоги. І, мабуть, є в тому, скажімо так, позитивний результат, що ми сьогодні маємо саме такі цифри. Тому що раніше про це не говорили,
це замовчували. А ми донесли до людей, до сімей, до дітей, до жінок, що про це можна говорити, і сюди треба, як то кажуть, стукати у двері. Коли стукаєш, тобі завжди відкривають. Ну, у нас тому, раніше казали, що звичайно, б'є, значить, б'є, любить, значить, любить. А це є абсолютно неправильно, це протиріччя тому, що ми маємо сьогодні. Тому завдяки інформаційній роботі, поширенню цієї, скажімо так, інформації серед людей, серед населення, серед діток в школі, на батьківських зборах, на круглих столах, на телебаченні. Дякую вам, що завжди запрошуєте. Ми маємо сьогодні такі, таку ну, невтішну статистику, але вона є з однієї сторони і позитивна. Тобто люди зрозуміли, що можна про це говорити, треба звертатися. Якщо ми говоримо, як ми працюємо на теренах області, ну, на жаль, у нас сьогодні відбулася адміністративно-територіальна реформа, прямого підпорядкування на територіальні громади ми не маємо, але ми при співпраці адміністрація обласна, наш центр, ми домоглися того, що у нас є певні структури, які працюють в громадах. Ми сьогодні робимо акцент на те, що відповідно до закону в кожній громаді має бути координаційна рада із всіх служб, які входять в протидію домашньому насильству. Це і поліція, це і служба у справах дітей, це і департамент соціального захисту, це і соціальні служби, це органи опіки, які опікуються. Після координаційних рад це має бути мобільна бригада, яка має миттєво реагувати на всі, скажімо так, дзвінки, повідомлення, заяви, звернення тих людей, які зазнають насильства, або тих людей, які є небайдужими до того, що відбувається поряд. От. Це має бути обов'язково спеціалізована служба, яка працює на рівні територіальної громади, чи вона велика, чи вона маленька, але там має бути якась кризова кімната, там має бути телефон довіри, там має бути якась людина, яка відреагує і куди, ну, скажімо, треба буде розмістити ту чи іншу особу. Чи це дитина, чи це мати з дитиною, чи це особа похилого віку. Тому різні випадки бувають. Абсолютно різні випадки бувають. І єдине, що хочу сказати ще, от ми моніторимо зараз роботу спеціалізованих служб по області. У нас в Дунаївцях довелося виїхати. Ми завжди моделюємо такі ситуації по насильству. Але ми, їдучи в Дунаївці, не моделювали ситуацію по дорозі. Але коли приїхали в Дунаївці, з'ясували, що там реальна ситуація, коли батько, повернувшись з місць позбавлення волі, маючи двох дітей, ну, випиваючи, він цілу ніч не давав спокій сім'ї. І довелося реагувати миттєво. І дякуючи поліцейському громаді, офіцер поліції, офіцер громади, от, який працює, має вайбер-групу, мобільна бригада має вайбер-групу, виїхали і офіцер громади, і служба, соціальна служба, наші фахівці соціальної роботи, і представники служби у справах дітей, розрулили ситуацію, скажімо так, по-простому, його забрали на детокс в Скарженці, вона поїхала до родини, до своєї сестри з дітками, оскільки не було на той час, куди розмістити кризові кімнати, тому що дитяче відділення було закрите на ковід. Ну, добре, що так обійшлося. Заяву вона на нього написала? Ні, тому що любить. Розумієте? Що це за кохання таке? Ось таке. Ось таке буває. Хвороба. Дуже часто кохання плутають з хворобою. Кохання – це взаємно добре. І буває складнощі, бувають моменти, коли кризові ситуації, якісь ситуації зовнішні, які впливають негативно, які потрібно проживати, тому що це не завжди добре, це не метелики щодня. Але коли спільно проживання відбувається, а не спільно пригнічення, роздратування, агресування, шукати, хто винний, постійно звинувачувати і так далі, от тоді це хвороба. Не буває, розумієте, кохання абсолютно ніколи до всіх звернення. Не буває кохання тоді, коли одна людина страждає. Не буває кохання невзаємного, це теж хвороба. Тобто кохання – це завжди взаємно добре. В іншому випадку це якісь наслідки негативного уявлення про себе,
про почуття, про стосунки, про взаємодію, про підтримку і ще про мільйон різних речей. Напевно, через те найчастіше жертвами домашнього насильства стають жінки, тому що, ну, ми вміємо закохуватись, так, скажімо так, але зараз про більш такі прикрі ситуації до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Людмили Денісової цього року надійшло 180 звернень із питань захисту від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, з яких 80% повідомлень від жінок. Як передає «Укрінформ», про це інформує прес-служба Офісу омбудсмена у Фейсбуці. Зазначається, що аналіз повідомлень, що надійшли до українського омбудсмена, свідчить про недостатні зусилля у подоланні порушення прав жінок в Україні, зокрема серед вразливих верств населення. Засновниця громадської організації «Ангели життя» Ірина Пашкевич з Рівного в інтерв'ю для радіо «Трек» розповіла про один з випадків сімейного насильства над чоловіком та його дітьми. Та, тобто, пані Денісова, 80% – це жінки, 20% – все ж таки чоловіки. Отож, за словами Ірини Пашкевич, одне з останніх звернень до волонтерів надійшло від чоловіка, якого покинула дружина. Вона йому зраджувала, цей чоловік виховує сам 3 спільних дітей. Жінка проживає з іншим чоловіком, але систематично приходить до колишнього чоловіка на підпитку і б'є його. Це все відбувається на очах у дітей, він просто не знає, як на це реагувати. Вона нібито приходить до дітей на підпитку і наносить тілесні ушкодження чоловіку. Він у паніці, розповідає Пашкевич. Та? Я відверто, коли знайшла оцю інформацію, читала для себе. Для мене це було якимось нонсенсом, та? Тому що, ну, от в мене в свідомості не може ніяк скластися, як жінка може бити чоловіка. Легко і часто. Так. Насправді, значно частіше, ніж про це повідомляють такі історії. Просто в чоловіків є стереотип, я ж чоловік, як я можу жалітися про такі речі, коли жінка. І загалом дуже часто жінка сильна, вольова, спочатку там розповідає, як жити, що робити, куди сісти, що не так. Але, на жаль, часто і буває моменти фізичної сили, коли жінка починає битися, дертися, кидати, штовхати, речі якісь кидати важкі. Чому чоловік в цій ситуації бездіє? Ну, нібито ж він не може їй відповісти тим самим, не повинний, в його свідомості так часто буває. І от в цей момент відбувається в нього внутрішній конфлікт. То що мені робити? Жалітись? Ні. Вдарити її, ну, він не може собі це дозволити. Часто бувають діти. До речі, в мене були випадки і не один, коли я працювала саме з чоловіком, який потерпав від насилля жінки по різних аспектах, в тому числі і фізично. І загалом, в принципі, за кордоном, в Європі, особливо в скандинавських країнах холодних, там інша статистика, там частіше від насилля потерпають чоловіки. Просто вони не бояться про це говорити. Знову ж таки, там, де жінка сильна, там, де вона має право і часто дозволяє собі більше, ніж. От, власне, я саме про це і думала, та, що, ну, напевно, цифра більша, тому що, ну, мені здається, що чоловіку соромно і прикро пожалітись друзям, батькам, я не знаю, будь-кому, та? Тому що, ну, ну, от чоловікам якось це важче. Та? Ви говорили, що часто усвідомити і говорити про насилля нам, жінкам, важко. А як чоловікам? Теж важко. Дуже часто жінки маніпулюють в цих питаннях дітьми. Тобто, розумієте, ці маніпуляції, розкажу, не допущу. Це ж теж насилля. Просто знов-таки, ми звикли називати насиллям це тоді, коли фізично вже там побив, прибив, там все, довів просто до стану повного, знаєте, вже не можу. От коли я вже зовсім не можу, от тоді я це називаю насиллям. А по факту насилля – це дуже широке поняття, і воно включає значно більше і ширше того, з чим ми стикаємося, насправді, дуже часто. Просто і ми про це не говоримо. Ну, тому що оці кривди там на дитину, тупий, закрийся, такий-сякий, ну, це теж про насилля, розумієте? Але ми звикли так оце все приховувати. Ну, і чоловік, ну, мало, він ж не буде сидіти, діти шукати, вишукувати цю інформацію, насилля чи ні. Ну, ну дійсно, в якихось моментах сам кривдник, людина, яка чинить насилля, він же ж дуже часто, чи вона, знов-таки, вони вміють настільки
маніпулятивно, аргументами певними доводити тебе до стану того, що ти починаєш сумніватися сам собі, в своїх діях, в адекватності, в сприйнятті, ну дійсно, ну а що я буду робити, якщо діти, а якщо мама, а якщо, ну і там багато таких якщо. Крім того, коли людині постійно повторювати, що ти нікчемний, то в якийсь момент вона реально в це повірить. Це ж банальні звички, які формують наші уявлення. І тому, да, для чоловіків це дуже складно. Складніше, ніж для жінок, тому що вона на емоціях, принаймні, може прибігти до подруги, до мами, до ще якоїсь, тобто хоча б жінці якісь близькі розповідати. І вже оця зворотній зв'язок інших жінок тут ключовий. Тому що наскільки відреагує правильно та подруга чи мама, чи скаже помовч, потерпи, ну нічого, ну ж гроші приносить, ну що ж ти, а що ж ти будеш без нього робити? І от, і насилля продовжується. Пані Руслано, ви у своїй юридичній практиці стикалися та з якимись справами, які пов'язані були із домашнім насильством? Стикалася, і я хочу сказати, що в доповнення до того, що сказали колеги переді мною, що дійсно дуже часто буває, хтось з нами зловживає таким зверненням, говорить, я маю на увазі зараз, що кривдники починають себе виставляти жертвами, таке теж буває. І буває так, що, наприклад, дуже часто до мене звертаються з розлученням, а виявляється, що причина розірвання шлюбу, ту, яку вони вказують, це насильство, і тут треба працювати комплексно. Я підтримую думку психолога Алли Андрійчак, яка сьогодні у вас в студії теж сидить, про те, що дійсно іноді звертаються не до фахівців за допомогою. Я, наприклад, своїм клієнтам рекомендую в момент, коли є насильство, коли це особливо стосується дітей, аби поменше слухали родичів. Якщо вже працює адвокат, вже краще слухати спеціаліста, бо буває такого на раді, такого на полоті, що просто потім дуже важко допомогти якісно. Хочу сказати, що ще є проблема. Ну, дійсно, це проблема, що кількість велика. Але дуже позитивно те, що ми цю проблему перестаємо, вона перестає бути латентною. Тобто ми починаємо про неї говорити, а це означає, що визнавати, і ми на шляху до її вирішення. Угу. Власне, ну, ця проблема насправді, та вона на сьогоднішній день і дійсно усіх на слуху, тому що, правда, проводиться дуже багато заходів, 16 днів проти насильства, та акція загальноукраїнська, до якої доєднався і Хмельницький. Власне, коли відкриваєш, я не знаю, в інтернеті інформаційні ресурси, то от впродовж цих 16 днів справді дуже багато інформації. Але знаєте, яку я тенденцію помітила? Що коли проходить цих рівно 16 днів, то інформації стає там не в один, і не в два, і не в 10 разів більше. Її просто бракує. Далі йдуть тільки інформації про те, що побив, вбив і таке інше. Там мене от вразила оця от інформація, я хочу її зачитати. Хмельницький апеляційний суд залишив, як і раніше, ухвалу Славутського міськрайонного суду, якою мешканця Славути визнано винним у вчиненні домашнього насильства. Суд оштрафував його на, увага, 170 гривень. Тобто 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У серпні до поліції звернулася славучанка та повідомила, що її чоловік чинить домашнє насильство. За постановою суду, ввечері 9 серпня цього року він, будучи на підпитку, вилаяв і побив дружину, внаслідок чого могла бути заподіяна шкода її психічному здоров'ю. Поліцейські встановили, що подружжя виховує малолітнього сина, проте спільно не проживає. Періодично через неприязні стосунки між ними відбуваються сварки. Під час одної з них чоловік погрожував дружині фізичною розправою, ображав та завдавав тілесних ушкоджень. Втім, через деякий час, як це часто буває, у подібних випадках жінка написала заяву про бажання закрити кримінальне провадження. Тоді правоохоронці склали на кривдника протокол. У суді першої інстанції чоловіка визнали винним у правопорушенні та призначили штраф. Однак він із таким рішенням не погодився, подався на апеляцію. Апелянт стверджує, що жодних об'єктивних, належних та допустимих доказів, що підтверджують його вину, суд не встановив. Усі базуються виключно на твердженнях дружини чи похідні від них. Каже, що це вона постійно провокує конфліктні ситуації, бо хоче розлучитися та забрати дитину. Поки що у них із жінкою неприязні стосунки щодо його участі у вихованні малолітнього сина, і вже півроку вони живуть окремо. А
Мене тут якраз саме до пані Руслани. Та ви почули ситуацію. Вони не можуть поділити дитину, через то він прийшов її і побив. Та інакшим шляхом юридичним можна було б це питання врегулювати? Звичайно, визначити місце проживання дитини або визначити графік побачення дитини, тобто спосіб участі у вихованні дитини, це можна було, було би бажання. Однак він пішов, враховуючи, напевно, свою фізичну перевагу, пішов шляхом погроз, дійсно, на слабинку жінки надавити і почав таким чином чинити. Я так думаю, з того, що ви зачитали. Ну, і такі випадки, відверто скажу, часті є. Дійсно, проблема просто вся в тому, що дуже проблема з документуванням. Як саме встановити і доказати перед судом, що дійсно мало місце насильство? В даному випадку 170 гривень, тому що, я так розумію, це було адміністративна відповідальність, а не кримінальна, я так думаю. І, напевно, все-таки дійсно не вистачило документованих доказів доказати, що це мало місце дійсно насильство у всьому його прояві, тобто всебічно, тому що в таких справах ну важко дійсно ці докази зібрати, є дуже багато моментів. І я ще хочу сказати, є такий момент, навіть ми от юристи використовуємо такий термін ланцюг правосуддя. Це означає, що від першої ланки, коли людина тільки-тільки звернулася до поліції з зверненням, і до останньої, коли вже є виконання рішення суду, чи це обмежувальний приклад, чи це якась постанова, так, про штрафи і так далі. Людина стикається з дійсно дуже такою волокітою по тому, щоб як саме доказати, скільки їй всіх станцій потрібно пройти, аби кривдника притягнути до відповідальності. Це дуже складно. Але це потрібно робити, тому що практику потрібно напрацьовувати і дійсно, чим більше буде звернень, чим більше буде якісного розслідування таких випадків, свідчо встановлено обставини, тим більше буде позитивної практики і, можливо, на фоні того і зменшиться, це буде прикладом для інших, і зменшиться така злочинність, коли ми говоримо вже про злочин, як домашнє насильство, ну і про адмінвідповідальність зменшиться теж такі вчинки, тому що ну будуть знати, що є за це відповідальність, і реально можна понести покарання. Пане Віталію, адміністративна і кримінальна відповідальність за вчинення домашнього насильства. Яка вона на сьогоднішній день? Адміністративна відповідальність за першою частиною статті 173.2 КУПАП – це штраф до 10 неоподаткованих мінімумів, тобто до 170 гривень. 170 гривень – це максимальний штраф за першою частиною. Також громадські роботи на термін до 40 годин і адмінарешт до 7 діб, вже до 10 з новим законодавством. Друга частина – це подвійний відповідно штраф, тобто до 340 гривень, до 6 годин виправних робіт і до 15 діб адмінарешт. Друга частина – це за що? Друга частина – це повторність. Тобто, якщо протягом року кривдник вчиняє двічі домашнє насильство, складається друга частина статті 173.2. І кримінальна відповідальність настає з моменту вчинення третього порушення протягом року. Кримінальна відповідальність, яка вона? Позбавлення волі терміном до року або обмеження волі терміном до 2 років. Тобто вже є така санкція статті. А далі що? У мене запитання не до вас, ви правоохоронець, ви виконуєте те, що написано. Питання до всіх. Насправді, я доповню за вашу дозволу. При прийнятті рішення по адмінвідповідальності щодо кривдника, суд також може направити кривдника на корекційну програму. Є у нас в місті корекційна програма для кривдників, в якій він зобов'язаний, це крім основного рішення суду, як додаткове, він зобов'язаний приходити до психолога, відмічатися, тобто там певний період часу, коли з ним будуть працювати психологи. Багато в нас таких є, які проходять корекцію? Вже близько, так, близько 200. Близько 200 людей? Так, ну, так. За всю практику цього. В загальному, да. Так? У мене до вас всіх присутніх, та кривдник виходить. Ну, жінці куди? Ви знаєте, чи чоловіку? Я не хочу нікого образити. Ви знаєте, я хочу прокоментувати, що був, коли до того, як був прийнятий закон з протидії домашнього насильства, був прийнятий інший закон, який 1992 року, який називався, Тетяна Михайлівна, мов просто про насильство в сім'ї. Так ось, стосовно цього насильства, не було ні забороненого припису, ні обмежувального, ні дуже багатьох норм, які зараз активно діють, не було. Але насильство було.
І особисто я працюю в соціальній установі, саме Центр соціально-психологічної допомоги, з 2007 року. І жінки, які потерпали, завжди були, і вихід завжди знаходився. Тобто суть у тому, що людина, яка потерпає від домашнього насильства, має себе ідентифікувати і, зрештою, як ми кажемо, повернутися до насильства обличчям. Тобто перетворити всі дотичні служби, які працюють, не в своїх захисників, а в своїх помічників. І лише тоді, коли вона сама спільно буде робити сама активні кроки, справа зрушиться з місця. І кривдник, який і вийде з місць позбавлення волі, може припинити, ну, скажімо, якісь неправомірні дії стосовно неї. І можна, і ну, не доходячи до криміналу, якимось чином з'ясувати обставини і врегулювати ситуацію. Тобто тут важливо той факт, що жінка, яка потерпає від насильства, на жаль, ну, має вторинну вигоду з таких стосунків. Взагалі, в ситуації насильства всі мають вторинну вигоду. І кривдник, і потерпіла, і часто, скажімо, рятівники. Тобто це всі структури, які, чи родичі, які перебувають в цій ситуації. Теж, ну, структури офіційні ні, але родичі і так далі, вони зазвичай мають якусь вторинну вигоду. І саме зрозуміти те, що ти маєш керуватися власною гідністю, і зрештою зрозуміти той факт, що твої діти, а діти завжди є потерпілою стороною, і твої діти надалі будуть сприймати насильство як норму, і буде відбуватися травматизація навіть у ситуації аб'юзу. Це жінок досить так мотивує все-таки брати відповідальність за власне життя. Тому що саме інфантильність жінки, яка потерпає від домашнього насильства, як на мій погляд, сама така центральна проблема в цій ситуації. Ті жінки, які все-таки вирішують іти до кінця, як то кажуть, або якимось чином виконувати всі рекомендації фахівців, вони виявляються у виграші і врегульовують ситуацію. Навіть при ситуації кривдника. Кривдник – все одно це є батько дітей. Все одно вони мають якісь майнові стосунки, які можна вирішити з допомогою юристів, адвокатів, психологів, врегулювати саме порядок участі батька, якесь унеможливити або мінімізувати маніпулятивну ситуацію один з одним. Зрештою, створити інші сім'ї, такі випадки теж бувають ще, ну, і інколи буває навіть таке, що вони залишаються або друзями, або просто в таких більш-менш нормальних стосунках. Тобто важливо тут саме ну, не боятися цієї ситуації, а вирішувати її. Пані Алло, ви сказали, що жінка має жити для дітей та усвідомити це, огородити їх, але ну, я багато читала, готуючись до ефіру, дуже часто жінки не йдуть від своїх кривдників саме заради дітей. Де золота середина? Оце їда. Це, знаєте, це такий, пані Альон зараз каже, напевно, так? Це є така, знаєте, якась саме, це маніпуляція з боку жінки. Не брати відповідальність за своє життя дуже зручно, говорячи про те, що я зберігаю сім'ю заради дітей. Абсолютно не усвідомлюючи там того факту, що діти в такій сім'ї є травматизовані уже самого початку. Загалом хочу звернути увагу на такі моменти. Ну, по-перше, стосовно ситуації даної, дуже цікавий момент, чи подавала дружина на розлучення спочатку. Тобто подати скаргу про насилля вона подає, а на розлучення ні. І на це треба звертати увагу. Погоджуюся з думками про те, що той, хто чинить насилля, і той, хто перебуває, да, над ким насилля чинять, це дві взаємозалежні особистості. Чомусь вона потрапила в цю ситуацію, чомусь їй це вигідно там залишатися.
якою, да, які були стосунки до початку і так далі. І от в цій ситуації саме такий простий тонкий момент. Чому не подати на розлучення? Чому не вирішувати питання? От про рішення. Що стосується, де оця межа діти, не діти, знаєте, скажу дуже просто. До 18 років дитини формується свідомість, уявлення, розвиваються різні частини мозку і так далі. Там дуже багато біологічних, вже не говорячи про якісь психічні і так далі процеси, відбувається тільки розвиток і становлення. Тобто психіка не є стабільна. І в цей момент перекладати будь-яку відповідальність на дитину – це значить позбутися самостійно права вирішувати. Коли ви народжуєте дитину, шановні мами, ви повинні розуміти, що бувають різні моменти з татом, моменти, ну, банально, там, фізичної якоїсь шкоди тілу, там, під час виробництва, аварія на дорозі і так далі. Тобто це відповідальність однакова і чоловіка, і жінки, зробити так, щоб ця дитина могла існувати в комфортних умовах, комфортних стосовно здоров'я, фізичного стану, харчування, одягу і так далі. І якщо мама чи тато, хтось один з батьків бачить, що інший батько чи мама пригнічує життя цієї особистості, то треба брати повну відповідальність на себе і вирішувати ці питання. І, як ви правильно сказали, можливостей є дуже багато. Їх просто треба хотіти знайти. І простіше всього сказати через дитину. Все через дитину, ви знаєте. Але діти, ну, вони не можуть приймати жодних рішень, як мінімум, до свого повноліття. А коли дитина повнолітня, то вона не може впливати на рішення батьків, тому що кожен будує свої окремі взаємостосунки. І тому це тільки маніпуляції і тільки прикриття. І основне завдання кожних батьків, абсолютно кожних, зробити так, щоб дітям було добре. І в цьому моменті перетягувати оцей канат – це тільки шкодити абсолютно дитині з усіх моментів і позицій. І там ніякого добра ніколи не буде. Пане Віталію, я, до речі, знаю, що ви та приїжджаєте безпосередньо на виклики, та? І коли приїздите, обидвоє батьків розуміють, що дітям має бути добре в цій сім'ї? Що ви бачите, так? Насправді, аналізуючи ці виклики, де я безпосередньо я був, і де мої колеги приїжджали, аналізуючи потерпілих від домашнього насильства, можу прийти до такої думки, що домашнє насильство починається, мабуть, там, де починається певна залежність. Тобто, коли одна особа якось залежить від іншої. Чи це морально, чи це психологічно, чи це я маю на увазі фінансово, економічно. Так. Тобто, коли хтось починає маніпулювати своєю перевагою в становищі, там починається домашнє насильство. І от саме чому люди не пишуть заяву, чому виклики, буває, не підтверджуються, чому далі не йдуть, саме через страх залишитись або без даху над головою, або без дітей, або без фінансів, або просто морально люди настільки залежні від іншої людини, що бояться просто її покинути, бояться залишитись самі. От саме тоді починається домашнє насильство, коли один починає маніпулювати своїм становищем над іншим. Чи визнають обидві сторони, що є домашнє насильство? Насправді, на сьогодні вже більше людей все-таки усвідомлює, що є домашнє насильство. Проте, з практики того, як ми приїжджаємо на виклики, чому 9 з 10 кривдників є чоловіки? Тому що чоловіки не усвідомлюють, що вони чинять домашнє насильство. Коли він виражається незазорною лайкою, коли він погрожує вигнати жінку з дому, де він є власником, або ж він купив цю квартиру, погрожує забрати дітей. Він не думає, що це домашнє насильство. Він думає, що це він виховує жінку, або ж там, я не знаю. Це в них такі відносини. Тобто він не усвідомлює, що він робить щось не так. Проте наша задача – це довести і попередити. Ну, вже в крайньому випадку притягувати до відповідальності. Власне, отака зараз, знову ж таки, прикру інформацію зачитаю. В Україні домогтися покарання для кривдника практично неможливо. Так вважає координаторка напрямку попередження та реагування на випадки гендерно зумовленого та домашнього насильства благодійного фонду «Слов'янське серце» Катерина Ханєва.
За її словами, гендерно зумовлене насильство є передумовою багатьох проявів насильства. З дитинства у нас починають конструювати уявлення про типові чоловічі ролі. Цим суспільство вибудовує жінок та дівчат підпорядковану роль, яка призводить до можливих залежностей і можливості вчинення насильства щодо них. Кожній з нас хоч раз у житті доводилось чути мотив не робити того чи іншого, бо ти дівчинка. Так само хлопці чують фрази, які дають зрозуміти, що певні патерни поведінки характерні для чоловічих чи жіночих ролей. На такому підґрунті будується гендерно зумовлене насильство. Давайте послухаємо пані Катерину. Ми проводимо багато зустрічей з чоловіками та жінками у Донецькій, Луганській областях протягом 5 років. Підлітки, молодь вже мають інші уявлення, а от у людей середнього та старшого віку є багато хибних гендерних упереджень. В Україні немає чіткої статистики щодо постраждалих від домашнього насильства. Понад 90% жінок, з якими ми там зустрічалися, казали про те, що зазнавали насильства у своєму житті. Вони невидимі для держави. Ратифікація Стамбульської конвенції вкрай необхідна. Необхідна Україні. Людині, яка зараз опинилась у ситуації домашнього насильства, домогтися покарання для кривдника практично нереально. Це складний шлях, який потребує комплексної підтримки – юридичної, психологічної, соціальної, економічної. У разі ратифікації Стамбульської конвенції підтримку була б зобов'язана надавати держава. За чинним законом про домашнє насильство прояви насильства потрібно доводити, мають бути докази систематичності. У конвенції натомість йдеться про те, що будь-який прояв гендерно зумовленого насильства має бути криміналізований. Це стосується безпеки нас усіх. От, власне, та Стамбульська конвенція. Пані Руслано, питання до вас. Чому вона настільки необхідна для нас і чому вона досі не прийнята? Я знаю, що вже окремі громадські організації створили петицію на сайті президента України, причому, мені здається, вона вже друга, та попередня зібрала 25 тисяч голосів, і чомусь на неї не зреагували. Президент обіцяв на літо, влітку знову ж таки її не прийняли. Та результатом маємо те, що громадські активісти вкотре створили петицію, просять підписати і просять все ж таки прийняти ту Стамбульську конвенцію заради того, аби наші жінки і чоловіки, та, тому що там йдеться про насильство, були у безпеці. Чим важлива Стамбульська конвенція? Взагалі важлива Стамбульська конвенція тим, що дійсно там прописано механізм трошки чіткіше притягнення до відповідальності, ширше описано саме дії, які підпадають. Тому що наші правоохоронні органи не завжди правильно їх кваліфікують, виходячи з того законодавства, яке є зараз, хоча зміни внесено. І ще, чому одна з причин, чому не хочуть приймати, це те, що в Стамбульській конвенції йде питання такого поняття як гендер, і вони всі визнають, хоча насправді, мені здається, ми займаємося, ті, хто проти, активно виступають проти тієї конвенції, мені здається, вони займаються більше підміною понять, ніж вирішенням питання по суті. А вона потрібна. І зверніть увагу, Стамбульська, знаєте, це країна мусульманська, де взагалі в них на рівні релігії, ну, ті, хто так трактували, в них вважалося, що ніби це нормально знущатися з осіб жіночих статів, будемо так казати. І, власне кажучи, тільки от останніми роками Туреччина спромоглася дійсно наважитися, одна з жінок наважилась подати до Європейського суду з прав людини навіть звернення, тому що було жорстоко побито її матір, а потім і її зрештою. І з цього все почалося, коли взагалі почали говорити про те, що потрібно такий документ, який би міг дійсно максимально регулювати це питання. І я хочу сказати, що колеги говорили про розлучення, наскільки воно важливо. Розлучення завжди це питання вирішує, поясню чому. Що таке розлучення в класичному варіанті? Це коли подружжя втрачає обов'язки, права і обов'язки подружжя по відношенню одне до одного. Але це не означає, що припиняється насильство. Можна розлучитись, але все одно насильство буде продовжуватись. І закон тут регулює, що під домашнє насильство підпадають дії не лише стосовно когось із членів подружжя, але і колишніх членів подружжя, і колишніх співмешканців. Тобто настільки це широке коло, і настільки домашнє насильство – це така дуже глибока проблема, коли дійсно в закон було внесено зміни, цей перелік розширено. Я думаю, що з часом Стамбульську конвенцію все-таки Україна ратифікує, тому що це дійсно потрібно.
Стамбульська конвенція проти насильства покликана захищати жінок, а також інших жертв домашнього насильства, чоловіків, дітей, в тому числі тих, які стають свідками, та людей похилого віку. Вона гарантує постраждалим доступ до медичного забезпечення, психологічної та юридичної підтримки, вдосталь безпечних місць, притулків та право на компенсації і справедливе розслідування. За даними організацій, цих громадських, які написали петицію на сайті президента України, а власне це Ластра, Рада Україна, Amnesty International Ukraine і Зміна, а також Центр права людини, Український жіночий фонд, Рівні можливості та інші. Їх 50. Отож, за даними організації, близько 60% правоохоронців вважають повідомлення про насильство неправдивими, а 10-12% іноді прийнятними. Понад 10%, власне, та Стамбульську конвенцію проти насильства варто прочитати, щоб знати її зміст і свідомо підтримати її ратифікацію. Про це зазначає урядова уповноваження з питань гендерної політики Катерина Левченко, яка підтримала коаліцію за Стамбульську конвенцію. Конвенція також передбачає не лише інструменти захисту постраждалих, але й зобов'язує забезпечувати надання всебічної допомоги для них. Вона також говорить про покарання кривдників і спонукає країни, що ратифікували конвенцію, до криміналізації видів насильства, які перераховані в ній. Це усі види домашнього насильства – фізичне, сексуальне, психологічне, економічне, зґвалтування, примусовий шлюб, примусовий аборт, примусова стерилізація, каліцтво жіночих статевих органів, злочини заради так званої честі, переслідування, сексуальні домагання. Стамбульська конвенція займає другу сходинку в правовому європейському полі після Європейської конвенції з прав людини і створює міжнародні зобов'язання для держав. Україна вже частково імплементувала у своє законодавство її положення, але цього недостатньо. А власне, ну, про Стамбульську конвенцію, там ми розуміємо, це просто більш серйозна відповідальність, більш серйозний захист для жертв. У мене запитання до правоохоронців. Це правда? 60% правоохоронців вважають повідомлення про насильство неправдивими, а 10-12% іноді прийнятими. Насправді ми реагуємо на всі 100% звернень про домашнє насильство. У нас немає такої, що ми... Вас спеціально навчена група, так? У нас спеціальний підрозділ по протидії домашньому насильству. Тобто зараз всі виклики про домашнє насильство надходять нам. І ми реагуємо абсолютно на 100% всіх викликів. І на кожному виклику ми радимо, пропонуємо, спілкуємося із потерпілими, як намагаємося, як психологи, донести їм, що домашнє насильство – це циклічний процес. І завжди радимо писати заяви до поліції та звертатись до спеціалістів. Немає у нас такого, що ми думаємо, той виклика не поїдемо, бо там ерунда. Ні, немає. Це, можливо, колись таке було, але на сьогоднішній день такого поняття вже немає. Я просто пригадую, що у нас на телеканалі, на ексклюзиві, колись робили такий соціальний експеримент, коли батько нібито бив свою доньку привселюдно на Майдані. Як ви думаєте, наскільки багато людей підійшли, ну, принаймні, досить запитати? Мало. Напевне, досить мало. Чому так? Тому що, мабуть, фізичне, психологічне, економічне, сексуальне насильство, воно не зовсім, скажімо так, доноситься до органів поліції, національної поліції, тому що є різні форми по відношенню до різних осіб. Якщо, наприклад, син доглядає матір, яка має інвалідність або психічні захворювання, вона, на жаль, не може вам потелефонувати про те, що діється вдома. Це можуть побачити соціальні робітники або працівники, які приходять додому і бачать, що ця бабуся вся в синцях. Ви цього не можете почути і до вас не буде дзвінку. Коли, наприклад, до мене звернувся досить поважний чоловік, який був колись секретарем, сільським головою, але внаслідок, скажімо так, травми фізичної, він здобув інвалідність, і над ним почала знущатися дружина. Він вам не телефонував. Я про що говорю? Я не звинувачую абсолютно органи поліції національної, але я говорю про те, що є набагато більша статистика, яка до вас не доходить по заявах, зверненнях, чи, скажімо, сусідів, чи жертв, чи інших людей, мабуть, ця статистика була би більша, якщо б ми взяли її, позбирали докупи всю по відношенню, скажімо,
скажімо так, насильство, да, поділ там дітей, розлучення, які, питання, які займаються органи опіки. От. Це би була серйозна цифра. Тому я вважаю, що Стамбульська конвенція, вона, ну, потужний документ, до якого ми йдемо. Я вважаю, що ми йдемо, поступово йдемо. Якщо ми вже про це знаємо, що до нас звертаються чоловіки, що у нас є заяви від соціальних робітників стосовно насильства дітей над батьками, які не спроможні себе обійти, мають інвалідність. Якщо є питання розлучення і, скажімо так, визначення, з ким проживає дитина або часи зустрічі, я вважаю, що це великий позитив. Ми працюємо над цим. І стосовно 16 днів проти насильства, те, що ви сказали, Оксано, я вважаю, що оця статистика, про яку ми говоримо всі, так, що у нас є більше 1000 виїздів мобільних бригад, з яких 48 екстрених, є статистика звернень в поліцію. Це не тільки 16 днів проти насильства акція, ні, це повсякденна кропітка робота. Але ми робимо саме в 16 днів акценти на цю проблематику, на цю проблематику. В нашій державі завжди визначаються дні, там, дні боротьби, до речі, з боротьба проти ВІЛ-СНІДу, так? Угу. День волонтера, день рабства, там, день захисту дітей. І ми саме в ці дні відводиться оцей час, піковий час, так? Коли ми звертаємо увагу більше, ніж кожен день. Тому, мабуть, варто говорити, і варто ці дні проводити, і варто ці дні або відзначати, або сумувати над тим, що ми не допрацювали, робити великий аналіз. І, мабуть, гуртуватися всім суспільством задля того, щоб ми не мали таких ганебних, ну, випадків або фактів, прикладів, приводів говорити про насильство чи про захист дітей. Від кого ми захищаємо дітей? Ну, до прикладу, да? Від кого ми маємо захищати їх? От. Тому велика робота ведеться, і на рівні держави я вважаю, що сьогодні і виділяються кошти на створення притулків, державна субвенція, і на створення кризових кімнат, і громадськість тут є великим помічником у цьому відношенні, громадські організації. Так, власне, нещодавно в обласному центрі створили притулок, так, у місті Хмельницькому. От, і притулки створюються, там майже 12 мільйонів пішло з державного бюджету на створення притулків, кризових кімнат, мобільних бригад. Закупили транспорт, роблять ремонт. Я думаю, що до Нового року будуть ці кошти освоєні. І це 6 територіальних громад, а вже після Нового року буде їх відкриття. І ми сподіваємося на те, всі, мабуть, мешканці Хмельницького, що буде та, ну, належна допомога в цих кризових службах, які потребують наші люди, які зазнали цього ганебного явища, відчули на собі. У мене є гарна цифра. Та міністерка соціальної політики України Марина Лазебна повідомила про те, що в Україні працюють 600 спеціалізованих служб підтримки постраждалих від домашнього насильства. Про це вона сказала на презентації соціальної кампанії «Річ у тім 2.0» у рамках всесвітньої акції «16 днів активізму проти насильства», повідомляє «Укрінформ». Уже в Україні працюють 600 спеціалізованих служб підтримки постраждалих від домашнього насильства. Це мобільні бригади, соціально-психологічні допомоги, притулки, консультаційні служби. Тому безвихідних ситуацій немає, розповіла Лазебна. Вона додала, що домашньому насильству немає виправдання. Лазебна закликала не мовчати людей, які стали жертвами домашнього насильства, та повідомляти про це у відповідні служби та органи. От, пані Тетяно, ви сказали, що поліція менше знає про домашнє насильство, та, тому що до них менше звертається. А чому так? Слухалку знімають 102. А чому так відбувається? От я нещодавно відверто соціальними мережами гуляв відео таке, не тривали, коротеньке. Я навіть не подивилася, з якої області це були правоохоронці, але точно от з групи протидії домашньому насильству. І я подивилася, як вони спілкувалися з насильником. Та,
Ну, відверто, якщо це там не людина з порушенням психіки, а от, я не знаю, щось трапилось, та, і з ним так поспілкувалися, ну, мені здається, що воно б мало подіяти. Та? Ну, я готова була просто аплодувати правоохоронцю, тому що це було по-чоловічому, це було конкретно, але це було, ну, відверто, мені здається, дієво, коли чоловік з чоловіком чоловіку пояснює. Досить часто... Мені дуже прикро, я хотіла показати, але я просто от не знайшла це відео, тому що воно гуляло по інтернеті. Але я кажу, я була в захопленні від роботи. Якщо працюють наші так само хмельницькі правоохоронці, тоді це рівень. Ні, правоохоронці працюють добре, але проблема в тому, що немає альтернативи. Так, ми багато говоримо про насильство стосовно жінки. А чому альтернативи немає? 600 організацій в Україні. Їх дуже мало. Саме на Хмельницькій має бути притулків таких, як наш притулок, 10. Ваш притулок, здається, один з перших в Україні, да, так? 2005 рік. Да. Я вам скажу точну дату, коли її відкривали. Да, 19 січня. 19 січня. А таких притулків, як подібних до нас, має бути 10. Тобто на 30, от у нас в Хмельницькому 300 тисяч населення, на 30 тисяч населення має бути один притулок чи одна кризова кімната. Тобто, і вони мають бути різнопланові. Наприклад, як на мій погляд, мають бути належні умови для людей, наприклад, з особливими потребами. Таких притулків зараз уже, можливо, ті, що будуть відкриватися, я знаю, що відкриваються, я знаю, що там вже такі є. Тобто є специфіка. І людина не звертається, тому що, а що далі? От вона побуде в притулку, тобто далі немає, розумієте, немає альтернативи, і досить багато людей просто не захищені. Тобто тут потрібно створювати цілу мережу соціальних установ і помічників, і надалі, як цим людям бути. Окей, в вашому притулку, яку допомогу та жінка отримує, коли перебуває? А їй платиться якась державна допомога на утримання себе і дитини? Я навіть інколи не знаю, які саме структури я буду залучати в тому чи в іншому випадку. Ми завжди говоримо, надання комплексу соціальних послуг відповідно до потреб особи. Тобто стандартні психологічні, юридичні допомоги так, але бувають певні специфічні. Наприклад, налагодити взаємостосунки з родичами. Я можу залучити... декілька, чи, наприклад, допомога у пошуку житла. У нас є випадки, коли у нас є випадок, коли жертві домашнього насильства сплатили по факту кошти за допомогою, скільки структур було задіяно, по аліментах, заборгованість по аліментах, і вона придбала житло. У нас такий є випадок. Угу. Особа з числа дітей-сиріт отримала нарешті, коли всі служби почали працювати злагоджено, нарешті вже підключилися, сплатив чоловік колишній, тому що вона вже потерпала другий раз, вийшла заміж і потерпала, а від перший чоловік не сплачував довгий час аліменти. Він коли сплатив всю суму заборгованості, вона змогла купити житло, і питання з насильством стосовно неї в другого чоловіка також вирішилось, тому що в неї було власне житло і вже відповідна якась перспектива. Тобто, бувають, ну, це життєві ситуації. В життєві ситуації буває зовсім, абсолютно ми навіть інколи не можемо передбачити, з ким ми будемо співпрацювати в тій чи іншому випадку. Тому ми відкриті завжди. Я якраз на ваше хочу питання, свою думку розказати, так, донести. Чому саме по-чоловічому? Розумієте, буваючи інколи в ситуаціях, коли є екстрена ситуація, екстрене втручання, а є державний стандарт Міністерства соціальної політики про екстрене втручання, і коли виїжджає людина, тому що Алла Федорівна, вона стикається вже з постфактом, коли, ну, да, вже коли людину, вже скажімо так, привозять, направляють, вона сама приходить, різні форми. Коли психолог приходить, да, чи до неї, до психолога приходить людина на консультацію, а коли є екстрім, оце екстрім, то тоді я з вами надзвичайно погоджуюсь, що має бути по-чоловічому. І без поліції, без офіцера громади, без ювенальної превенції, тут дуже важко вирулити з ситуації.
Тому що інколи бувають, ну, серйозні погрози, фізичні розправи, ножі, кувалди, топори, кулаки. І в нашій структурі, в наших соціальних службах, я хочу сказати, це не секрет, на широкий загал сьогодні публіці, яка нас дивиться, це жінки. Це жінки. Це жінки. Це не то, що переважно. Це 99,9% це жінки, які йдуть в ту сім'ю. І якщо не буде прикриття у вигляді погон, у вигляді поліцейського громади, так, офіцера поліції чи просто дільничного, це буде ризик для життя тієї особи, яка хоче надати допомогу родині, де відбуваються отакі ситуації жахливі. Так? Насильство, можливо, ну, я не знаю, що там, чуть ли не до вбивства. Тому я підтримую вас, тому що перші мають бути поліцейські, а потім всі решта, от в цій мобільній бригаді, мають йти за людиною, за чоловіком, який є сильним. Там будуть психологи, там буде служба дітей, там будуть медики. Якщо загроза життю і здоров'ю, там обов'язково має бути швидка, 103 медик виїжджає. І ми практикуємо, коли приїжджаємо, або моделюємо ситуацію, або екстрений випадок. Ми завжди говоримо, люди добрі, якщо є мобільна бригада, працюйте в вайбер-групі. Якщо ви бачите виклики, ми їх налаштовуємо на це. Виклик, ага, зразу яка сім'я, складні життєві обставини, яка на обліку, скільки там дітей, четверо дітей, діти мають, яка загроза дітям, жінці, така-то. Все, тоді йде оперативна, знаєте, така от складова, кого, хто має їхати. Служба дітей, орган опіки по дітях чи орган опіки по людям похилого віку. Має бути медик чи не має бути медика? Куди вести? В дитяче відділення чи зразу в притулок до Алли Федорівни? Тобто, я вважаю, що все має бути надзвичайно професійно. Перше, по-чоловічому, щоб був захист для тих людей, які працюють над ситуацією, щоб вилучити людину, яка зазнає насильства. А вже потім мають працювати психологи, медики, юристи, щоб довести цю справу дійсно в суду до відповідальності. Угу. Пане Віталію, от від вас би хотілося почути, та, оскільки ви постійно маєте відношення та до домашніх насильників, постійно з ними спілкуєтесь, як можна жінці вгамувати та от свого чоловіка чи чоловіку свою жінку? Ну, я розумію, що ви інакше це робите при виконанні службових повноважень, але все ж таки. Є якісь лайфхаки такі життєві? Насправді, домашнє насильство і те, на що ми реагуємо, це дійсно є такі досить активні фази домашнього насильства. Щоб лайфхаки, щоб вгамувати кривдника. Лайфхак. Ну, я поради такої не можу дати, звичайно, але, мабуть, не вживати алкогольних напоїв разом. Це перш за все. По-друге, не дорікати один одному. Це друге. Третє, якщо вже бачите, що є якісь певні ознаки домашнього насильства, все-таки звернутися на телефон довіри або в поліцію. І щоб ми це попередили. Не потрібно вже доводити до саме факту домашнього насильства. І доповню моїх колег. Так, дійсно, домашнє насильство – це досить небезпечна ситуація. Тобто це вже конфлікт в самому, в самій активній, да, фазі. І коли ми приїжджаємо, чоловік і буває і з ножем, і з мисливською зброєю, і з чим завгодно. Може бути і з качалкою, і що хочеш може бути. Тому на сьогоднішній день алгоритм такий. Тобто, перш за все, приїжджає поліція, ми гасимо цей пожар, відбираємо матеріали пояснення, складаємо протоколи, складаємо оцінку ризиків повторного факту вчинення домашнього насильства, складаємо терміновий заборонний припис на кривдника, який забороняє йому спілкуватись, наближатись та покинути помешкання постраждалої чи постраждалого. І далі вже подаємо повідомлення на мобільну бригаду. Першочергово це через мобільний додаток, тобто ми відправляємо оперативну інформацію, куди потрібно виїхати, чи це терміново зараз, чи це може почекати дана ситуація. Також дублюємо її в письмовому форматі, щоб зафіксувати все-таки цей факт. Надаємо потерпілій стороні консультації щодо її подальших дій, а саме
звернутися в безоплатну правову допомогу, звернутися до суду за обмежувальним приписом, тому що люди, які потерпають від домашнього насильства, можуть звернутися до суду з обмежувальним приписом. Це припис, який забороняє кривднику до півроку наближатись до жертви. І ось цей комплекс дій, в принципі, досить ефективний. І якщо люди все-таки не будуть боятися йти далі, не будуть спинятись на тому, що ми винесли протокол, і все це його налякає. Ні, якщо людина все-таки вирішить цю проблему, то цей алгоритм дії є досить дієвим. Коли... Його посадять в тюрму, знаєте, оце от найбільший страх. Чому так говорю? Тому що знаю, тому що маю знайому, та, відносно якої чиниться домашнє насильство, ну, не фізичне, але ну, психологічне і сильне психологічне. І вона завжди каже, я не буду, його посадять в тюрму. Ну, його зразу можуть посадити в тюрму? Це відговорка людей, які не хочуть... вирішувати цю проблему. Які, а якщо таки... жінка позвонить і скаже, проти мене чоловік чинить психологічне насильство, ви приїдете? Звичайно. Є психологічне, фізичне, сексуальне та економічне насилля, вони однакові. Тобто вони по відповідальності прирівняні. Чи це він три рази буде ображати її нецензурною лайкою, чи три рази її вдарить протягом року, це буде кримінальна відповідальність. Неважливо. Санкція статті одна і та сама. За економічне насилля, наприклад, якщо він забирає гроші або не дає гроші на лікування. Така сама, як за те, що він буде їй давати ляпаса. Угу. Це все домашнє насильство. Було таке, коли жінки приїздили на виклик, і жінка або чоловік, та той, хто викликав, маніпулювали правоохоронцями. До прикладу, жінка телефонує, чоловік не дав на нові чобітки. Вона позвонила і сказала, що а ось проти мене чинять економічне насильство. Бувають хибні виклики? Насправді, нерідко є такі факти, коли люди маніпулюють домашнім насильством з певною вигодою, ціллю, коли ділять майно, коли ділять дітей, коли в стадії розлучення. І намагаються, були такі випадки, коли ми приїжджаємо на виклик, сидить постраждала чи постраждалий з адвокатом, сидить кривдник чи кривдниця з адвокатом. Ось, і один на одного пишуть заяви. Ну, бувало дійсно таке. Тобто тут кожен виклик, він індивідуальний. Я не можу вам назвати два схожих виклика. Тобто всі виклики, вони індивідуальні. А що потім робити, якщо від двох заяви однотипні? Ну, однотипних також заяв не було. Наприклад, чоловік виражається нецензурною лайкою, жінка йому перешкоджає потрапити до там, спільної квартири, яку суд ще не розділив. І то домашнє насильство, і то домашнє насильство. Тобто в таких випадках вже ми приймаємо рішення, ми дивимося, що дійсно це було домашнє насильство, ми збираємо. Опитуємо їх, опитуємо сусідів, опитуємо, якщо є можливість дітей в присутності батьків. І вже ми приймаємо рішення, якщо дійсно був факт домашнього насильства, складаємо протокол, максимально збираємо цю всю інформацію, можливо, якась в вайбері переписка є в людей. Тобто ми просимо скріншоти, що вони додавали до заяви, якщо є, можливо, якісь аудіозаписи їхньої сварки, коли є нецензурна лайка, погрози. Також намагаємося ці матеріали брати до уваги і відправляти на суд. Угу. Тобто ми в таких ситуаціях приймаємо рішення, як поліція. Пані Руслано, хочемо вас доєднати до розмови. От підкажіть, будь ласка, та, якщо правоохоронцям легше та, довести, мені так здається, я, звісно, не правоохоронець, але чомусь мені так здається, фізичне насильство, коли є синці, коли є побої, та, можливо, і психологічне плюс-мінус адекватно довести, та, якщо є толковий психолог, та, є свідки, з економічним насильством, на вашу думку, взагалі його можна якось довести? Ну, тому що з сексуальним також, зрозуміло, його довести можна. З економічним трошки важче, але доводити теж можна. І навіть дружина має право подати на стягнення аліментів, навіть перебуваючи ще в шлюбі. Тому що якщо чоловік не дає кошти на утримання дітей, або їй, якщо вона в шлюбі захворіла, це теж можна вважати проявом економічного насильства. Просто з доказової бази тут дійсно складніше. Тому що якщо по фізичному насильству є дійсно синці і покази свідків, то в економічному тут буде дещо важче. Але пробувати треба, і механізми є. Потрібно звертатися за допомогою.
Угу. Власне, за допомогою тепер та наші люди, які страждають від домашнього насильства, можуть звертатися не тільки до 600 тих структур організацій, і до наших хмельницьких на місцях, і на гарячу урядову лінію, та вони також можуть звертатися інтерактивно, та, тому що наприкінці листопада в Україні презентували перший мобільний застосунок White Ribbon UA для захисту жінок і дітей від домашнього насильства. Додаток запустило українське представництво міжнародного громадського руху проти насильства «Біла стрічка». От, власне, та це є його презентація. Застосунок має три основні функції – екстрена допомога жертві, ведення обліку фактів та надання інформації для виявлення ознак домашнього насильства. Головна функція застосунку – прямий зв'язок з Національною поліцією України. Це дає змогу жертвам домашнього насильства миттєво повідомити правоохоронців про небезпечну ситуацію. У додатку White Ribbon UA зібрано усі номери телефонів для екстреного виклику і є можливість знайти найближчий центр підтримки, поліцейський відділок чи службу екстреної допомоги. Крім того, у застосунку передбачили бібліотеку для виявлення домашнього насильства. Інформація про типи насилля та приклади домашнього насильства, тест про стан стосунків «Я в небезпеці», керівництво з інтернет-безпеки, матеріали про форми сімейного насильства, види підтримки, поради, як вийти з насильницьких стосунків. Посол доброї волі організації Тетяна Расмус зазначила, що застосунок має стати додатковим захистом від кривдника, якщо той перевіряє телефон жертви. White Ribbon UA має дизайн, який нагадує календар для місячного циклу жінки. Щоб активувати застосунок та покликати на допомогу, необхідно затримати палець на верхній іконці застосунку, де з'явиться приковане меню. Пані Альоно, до вас як до психолога. Застосунок – це буде легший спосіб для жінок психологічно в застосунку легше повідомити про домашнє насильство, аніж те, про що ми говорили, потелефонувати до поліції, потелефонувати до служби, прийти до служби? Мінімально, але простіше. Хоча ключовим, звісно, моментом є те, що чи наважиться ця людина загалом повідомити, і чи вона сама розуміє, що вона є жертвою насилля. Тобто фізично, в залежності від того, який саме вид насилля вчиняється, ми можемо сказати, що ніби простіше. Але, як правило, часто там телефони так само відслідковуються, паролі, є доступ вільний, записи розмов відбуваються. Ну, там дуже багато моментів таких, що ну, людина може просто, якщо вже шукає варіанти, то, можливо, поставить цей додаток. Але, як правило, вона має бути достатньо обізнана, щоб поставити цей додаток і ним скористатися. Власне, також в Україні хочуть удосконалити механізм надання допомоги постраждалим. Як повідомляють у Мінсоцполітики, розроблено зміни до порядку взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, де визначено конкретний алгоритм дій для консультантів урядового контактного центру. Так, якщо постраждалий звернувся на 1547, то працівники контактного центру протягом однієї доби повідомляють про те уповноважений підрозділ органу Національної поліції. Невідкладно протягом доби службу у справах дітей, якщо постраждали діти, а якщо до служби звернувся дорослий з дитиною, уповноважену особу виконавчого органу з питань сім'ї на місцях, якщо постраждала недієздатна особа або особа, цивільна здатність якої обмежена, в орган опіки та піклювання, якщо постраждалою від насильства особою чи кривдником є повнолітня недієздатна особа чи особа, дієздатність якої обмежена. Тим, хто звернувся до кол-центру, надають першу невідкладну психологічну допомогу чи консультацію, надають актуальні контакти загальних та спеціалізованих служб підтримки постраждалих, інформують про права, соціально-медичну, психологічну, безоплатну правову допомогу та послуги, тобто надають усю необхідну інформацію. Якщо на телефонну лінію 1547 звернулася особа, щодо якої є підстави вважати, що вона перебуває в небезпеці або її життю та здоров'ю загрожує небезпека, то працівники центру негайно повідомляють про це до поліції, викликають бригаду екстреної медичної допомоги, якщо це необхідно, і надають першу невідкладну психологічну допомогу чи дають потрібну консультацію. Тобто своєрідне 911 проти домашнього насильства. Наші служби готові до реагування? До всіх зараз запитання. Звичайно. Да. Я вам хочу сказати, що в 2017 році був прийнятий закон
18-му році була прийнята постанова Кабінету міністрів 658 про взаємодію, про яку ви говорите. І оця служба «Біла стрічка», да, про яку ви говорили, говорили на смартфоні, що додаток має бути, опція. Я вважаю, що це дійсно додаткова опція, яка дає можливість ширше інформувати і використовувати свої ресурси, ресурси мобільного зв'язку, там поліції, щодо зв'язку з іншими службами. Але коли приїжджає дійсно поліція, бригада мобільна, є реальні люди, які на місці тобі тут і тепер дадуть пораду, захистять і проведуть далі пролонгований буде процес виходу із ситуації цієї кризової, мені здається, що ніякий телефон не замінить людські стосунки. Ніякий телефон. Хоча в нас, кажу, є і центри безоплатної правової допомоги, які надають безкоштовного адвоката. Є висновки, які дають психологи, да, якщо психологічне насильство стосовно жінки, стосовно дитини. От роблять колеги, і Алла робить, і Олена, так? Ось, я думаю, що в нашому суспільстві, а тим більше, що зараз, в зв'язку з пандемією COVID, ми обмежені в цих людських стосунках. Тому вважаю, що все-таки спілкування з спеціалістами, виїзд на місця тих людей, які є професіоналами в тій чи іншій ситуації, воно більше дає результату, ніж застосунок. Телефоні. Це моя особиста думка. А я, це такі, підтвердження слів Тетяни Михайлівни, все-таки хочу сказати ще про той момент, що телефонне консультування також важливо в тому плані, що це перша, зазвичай телефонують спочатку, аби поговорити, але уже професіоналізм спеціалістів говорить про те, що давайте якимось чином будемо зустрічатися, будемо говорити. Ну, з практики знаю, що легше потелефонувати, бар'єр падає, тому телефонні звернення, вони є важливими. І, звичайно, до нас ще ні разу не приходило телефонного звернення. Аби не було так, як на деякі оператори. Та, вас вітає, зачекайте, будь ласка, натисніть 1, 3, 5, 10. Так, тут важлива фахівість. От якщо, якщо мені телефонує жінка і каже, добрий день, я потерпаю, я починаю одразу їй говорити. Ви можете звернутися туди. Я направляю, я перетелефоновую спеціалісту. Тобто я з цією людиною розмовляю і я їй говорю про те, що документи потрібно віднести до сусідки, що треба речі зібрати на всякий випадок, що ви маєте зробити те-то і те-то, що те правильно, те неправильно, як себе убезпечити, як важливо, тому що важливо ще не опинитися в халаті і в домашніх тапочках на вулиці серед ночі. Це дуже важливо. Тому що це великий стрес. У нас такі також були, які приїжджали до нас в халаті, в домашніх тапочках, серед ночі провозили поліцейські, яких викликали. Це серйозно. І тут важливо, щоб фахівці працювали на телефоні. І, звичайно, якщо лінія буде фахова, якщо цілодобова. А не так, коли робочий день. А у нас цілодобова є гаряча державна лінія 0800. Зараз я її прочитаю. 0800-213-103. У нас є в місті Хмельницькому телефон довіри 1550. Так, і мобільний 067-133-1550. І телефон 102 поліції. Оце цілодобові три гарячих лінії, які можуть упередити або самогубство, або, скажімо так, якісь наслідки насильства, або ситуацію, як мені вийти з цієї ситуації насильства, коли на мене там чиниться фізичне чи сексуальне. От. Решта телефонів – це так, це фахові консультації можуть бути. Але ми йдемо до того, і ми звертаємося до керівників громад, великих міст, в основному там, де велике скупчення людей, щоб все-таки телефони довіри цілодобові були. Тому що хай це 2% знімає проблему, да? Що людина залишається в живих.
людина має вихід, або їй підкажуть вихід із ситуації. Хай це малий відсоток, але він є. І я, до речі, свого часу, будучи ще підлітком, та, користувалася нашим міським телефоном. 1550. Так, і мені дуже пощастило, я натрапила на дуже хорошу дівчину, жінку, я ж не знаю, хто це був, яка, ну, насправді допомогла, підтримала. І це прекрасно, та, і не розпитувала, так, хто так. я, як мене звати, номер телефону. Анонімно, і, так. Та, тобто це все абсолютно анонімно. Пане Віталію, на вашу думку, додасться роботи після того, як запрацює отака от лінія? Насправді, зараз є дуже багато методів, не методів, а шляхів повідомити про домашнє насильство. Нам приходять звернення не тільки з лінії 102, а нам приходять від служби надзвичайних ситуацій, від швидкої допомоги, від міської ради, від обласної ради, від департаменту. Тобто звернення в електронному форматі на адресу поліції, на адресу департаменту. Тобто всі звернення, у нас централізована система звернення до поліції. Будь-яким зручним шляхом для людини вона може висказати свою проблему та повідомити про домашнє насильство, і все це потрапить до нас. Угу. Що ж, людина так само може зателефонувати і в службу підтримки. Є люди, які хочуть анонімно це здійснити. Так само на лінію 102 є такі люди, які телефонують, залишають свій номер телефону і просять, передзвоніть мені, але я не хочу розголошувати своїх даних. Такі є випадки також. На всі випадки завжди реагують. На всі абсолютно. На головне – зробити крок. Далі буде реакція. Добре. Я хочу, аби ми зараз, та, от, пані Альоно, до вас, напевно, спершу, та, як психологічно жінці, чоловіки, жертві домашнього насильства налаштувати себе, усвідомити, зрозуміти, не налаштувати, що потрібна допомога? І де ота межа, та, коли от, вже варто задумуватись про те, що тобі потрібна допомога? На жаль, межа є на старті, тому що коли ти стаєш вже реально жертвою домашнього насилля, і це переходить в циклічність, повторюваність, дуже важко вийти, насправді дуже важко. Навіть з допомогою безлічі спеціалістів людині важко усвідомити всю серйозність питання, знайти шляхи. І навіть коли їй повідомляєш шляхи і допомагаєш, і проводиш, вона знов і знов за звичкою повертається туди, де її організм вже реагує на певні негативні явища, як на норму. Тому межа – це є початок. Як тільки ви відчули, що щось... що вам некомфортно в взаємостосунках з близькою людиною. Якщо ви вас пригнітили, образили, почуття власної гідності взагалі як таке для вас не розглядається, і ви не розумієте, що таке власна гідність. Якщо ви відчуваєте, що фізично хтось на вас тисне, ображає, жартами дуже часто починається все з жартів, нібито невинних, про те, який ти не такий, гірший і так далі, і так далі. Тобто всі ці жарти – це теж є приниження вашої людської гідності, що пізніше переросте в щось складніше, тому що як мінімум ви перестанете відчувати себе повноцінною, адекватною, сильною особистістю. Ну і загалом треба розуміти, що якщо що та ситуація, в якій ви опинилися, це є ваша ситуація, але існують і інші ситуації, коли можна не опинятися. Тобто завжди є щось протилежне, як плюс і мінус, як день і ніч. І потрібно знайти просто принаймні одну людину, одну підтримку, яка допоможе вам вирватися далі з того пекла, в якому ви знаходитесь, не доходячи, звісно, до нього. Ну і загалом насилля – це момент, коли я не знаю, хто я не знаю, що я хочу, коли я сумніваюся в тому, що я можу, і коли я загалом нічого не можу. Тобто безпорадність, відчуття незахищеності – оце ті відчуття, з якими вже потрібно йти і розбирати свою особистість для того, аби не стати жертвою насилля все-таки. Я хочу зачитати список відомих жертв домашнього насильства, та, тому що, ну, власне, стати жертвою насильства може кожен із нас. І як ми, починаючи цю розмову, говорили про те, що кожен з нас, можливо, не домашнього, та, але жертвою насильства ставав. Але про це не потрібно соромитись говорити, не потрібно соромитись просити про допомогу. Отож,
Жертвами домашнього насильства були Оксана Байрак, українська кіноакторка та режисерка. Колись була одружена з аб'юзером, ім'я його невідоме, близьким пари. Здавалося, що ці стосунки щасливі, але насправді все було інакше. Він був п'яний, після вистави побив мене, спустив зі сходів. Загалом невідомо, за що після цього він зник, зізнавалася режисерка. Ксенія Мішина з партнерами не щастило зірці серіалу «Кріпосна» та героїні першого сезону «Холостячка» Ксенії Мішиній. Батько її сина Платона відмовився від дитини, а за деякий час з'явився в Київському академічному молодому театрі, де працює акторка. Він був п'яний, після вистави побив мене і спустив зі сходів. Надія Матвєєва, ведуча каналу «СТБ», коли була дитиною, стала свідком і жертвою домашнього насильства. 14 років домашнього насильства – це моє дитинство. Тато, звичайно, любив мене, але алкоголізм поступово вбиває і почуття, і особистість. Шарліз Терон. Неприємні спогади з дитинства залишились і в американської актриси Шарліз Терон. Вона також росла в сім'ї алкоголіка. Мені не соромно говорити про домашнє насильство. Чим більше ми говоримо про подібні речі, тим більше розуміємо, що не самотні. Непередбачуваність повсякденного життя з алкоголіком – це те, що залишає відбиток на все життя. Мова не просто про одну подію, яка сталася одного разу вночі. Це цитата Шарліз Терон. Також жертвою домашнього насильства була і Вітні Х'юстон, і Кім Кардаш'ян, і ще багато насправді відомих людей. Завершити цей ефір хочу словами першої леді України Олени Зеленської, яка вчергове підняла тему домашнього насильства і зазначила, що воно може ховатися у кожній п'ятій українській сім'ї. Відповідний допис з'явився на сторінці Олени Зеленської в соцмережі «Інстаграм». Ми його зараз бачимо. Скільки квартир у вашому будинку? За статистикою, у кожній п'ятій може сховатися домашнє насильство. Воно не обов'язково залишає синці, буває психологічним, навіть економічним. Вона навіть вміє маскуватися під прояв любові. Відомо, б'є, бо любить, або ображає, або турбується, написала вона. Олена Зеленська закликана не мовчати, якщо знаєте про насильство поруч із вами. І якщо ви жертва, не бійтеся звернутися про допомогу. Перша леді також нагадала про урядову гарячу лінію з допомогою постраждалим від домашнього насильства 1547. І написала: про це страшно читати і слухати, але мусимо, бо насильство боїться розголосу. І, будь ласка, не виправдовуйте кривдників. Б'є та ображає – це не любов. Нарешті треба це усвідомити всьому суспільству. І тоді насильство не буде де сховатися, написала Олена Зеленська. Я хочу подякувати нашим телеглядачам за те, що були увесь цей час із нами. Та і якщо все-таки ви відчуваєте, що проти вас чиниться насильство, не соромтесь, не бійтесь, звертайтесь, допомога завжди є. Я ще раз дякую вам, дякую нашим гостям. Нагадую, сьогодні з нами була директорка Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Власюк, директорка Хмельницького обласного центру соціально-психологічної допомоги Алла Андрійчак, заступник начальника сектору по протидії домашньому насильству Віталій Наглій, також психологиня Альона Маримонська та адвокатка Руслана Матущак. Ще раз дякую вам. А глядачам нагадую, дивіться нас наступної середи, обов'язково підготуємо для вас щось цікаве. Будьте здоровими, будьте в безпеці і нехай вам щастить.